12 квітня американці відзначили 150-ту річницю початку громадянської війни. Конфлікту між Північчю та Півднем, який ледве не розділив країну. Та врешті-решт, після перемоги Півночі, визначив напрямок, у якому почали розвиватися Сполучені Штати. Чимало визначних битв тих часів відбулись у штаті Вірджинія. На одному з таких місць організовано національний парк, куди американці приїжджають вшанувати пам'ять загиблих та наблизитися до історії своєї держави. Розповідає Марія Юнко. Національний парк, розбитий на місці бою часів громадянської війни, щороку відвідують приблизно 600 тисяч людей. Семирічного Джексона особливо цікавлять події того часу. Я подумав, мене ж цікавить війна, варто більше дізнатися. Втім, у парку можна не тільки детальніше ознайомитися з основними моментами конфлікту. Стоячи тут, на полі, ви бачите те, що бачили вони. Думаю, що саме тут з'являється емоційний зв'язок. Це те місце, де американці воювали, те місце, де вони помирали. 620 тисяч американців загинули під час громадянської війни 1861-65 років. Втрати становили 2% населення країни на той час. Ви можете тільки уявити собі, який це мало вплив на життя громад і чому спалахнуло так багато пристрастей, які передаються з покоління в покоління навіть через 150 років. Сьогодні у парку не відчуєш вирування пристрастей цих років, але є бажання зазирнути у минуле. Маріан Лі приїхала із своїми дітьми, аби почерпнути важливі уроки історії. Ми були поділені, але спромоглися примиритися. Гадаю, що це дуже важливо зрозуміти сьогодні. Може наступити відродження навіть після такої війни. Професор Єльського університету Девід Блайт – провідний у США фахівець у питанні громадянської війни. Якщо ви хочете відбудувати країну після жахливої громадянської війни, одним з таких шляхів є спроба знайти взаємні жертви з обох сторін. Саме це сталося на 50-ту річницю закінчення війни, коли 50 тисяч ветеранів, колишніх ворогів, зібралися у місті Геттисбург, де відбулася переломна у цій війні битва. Що ми зробили у цій країні? Ми перестали говорити про те, що спричинило війну, про її наслідки чи про спадщину. Натомість ми зосередилися на вшануванні пам'яті солдатів. Усе ж життя, каже професор, змушує американців постійно повертатися до періоду громадянської війни. Прокламація про звільнення – ось що дійсно трансформувало Сполучені Штати. Не битви, а процес звільнення 4 мільйонів рабів, що призвело до опрацювання Конституції. Не менш важливою причиною війни професор вважає і конфлікт відносин між державою та штатами. Щоразу, коли американці обговорюють права штатів, відносини між федеральною владою і владою штатів, і кожного разу, коли ми обговорюємо не тільки питання расових відносин, але й саму ідею, що означає бути американцем і що таке багаторасове суспільство, ми обговорюємо безпосередні наслідки громадянської війни. Не виключено, що ці та інші питання таки будуть обговорюватися під час відзначення 150-ліття громадянської війни. Я думаю, що американське суспільство тепер більш готове до таких розмов. Марія Юнко, «Голос Америки».